запропонували рівнянам продовжити крилаті фрази, які ми вважаємо знають лише українці. Била мене мати. Березовим прутом. Круто. Березовим прутом. Березовим прутом. Не била. Била мене мати березовим прутом. Українська народна пісня. Двічі в одну річку. Не заходять. А я знаю. Не війдеш. Не знаю. Двічі в одну річку не заходять. Двічі в одну річку не війдеш. Народне прислів'я. Ходить сон коло вікон. А дрімота коло плота. Дрімота біля плота. А дрімота біля плота. Ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Колискова. Танцюю танець пінгвіна. Не знаю. Не знаю, я таких пісень. Бог його знає. Іван Дорне. Танцюю танець пінгвіна страшно веселий. Пісня у виконанні гурту «Скрябін». Десь тут була подоляночка. Тут вона сіла, чи як присіла. Ой, я вже не пам'ятаю, ви діда питаєте. Тут вона впала. Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька. Веснянка. А я все дивлюся, де моя. Де моя Маруся? Маруся. Моя Маруся. Настуся? Маруся. А я все дивлюся, де моя Маруся. Українська пісня.